Що ви хочете вишити? Портрет, пейзаж, квіти чи картини, ікони? Це вже залежить від вашої думки, вашого хотіння. Кожна шляхетна пані повинна вміти тримати голку у руках. У цій школі не примушують шити. Тут прищеплюють любов до творчості. Уроки цікаві та корисні. Це майстер-класи, які проводять психологи, косметологи, кухарі та інші фахівці. Мало того, щоб гарно щоб смачно приготувати, треба ще красиво оформити і подати страву. Цьому ми вас тут і навчаємо. Основи кулінарії, мистецтво спілкування, хороші манери, підвищення духовності – усе це є у програмі «Школи шляхетних українок». Директор сільської школи сподівається, випускниці закладу стануть завидними нареченими. Чоловіки і хлопці хочуть бачити, перш за все, виховану, знаючу, розумну, лагідну і, звичайно, що людину, яка була б людиною з великої літери. Дівчата з Новодмитрівки та Золотоноші відвідуватимуть школу щосуботи до травня, потім отримують сертифікат. В теперішньому суспільстві більше цінується те, як вихована дівчина, її манери, те, як вона поводить себе з іншими людьми, те, як спілкується і веде світську бесіду. Проєкт у області єдиний. Для дівчат він безкоштовний, реалізований за сприяння Дитячого фонду України та місцевих господарств. Цей проєкт цілком задовольняє нас щодо того, щоб дати сучасній дівчині всі основні навики, які не дає загальноосвітня школа. Сьогодні ми розпочали цей проєкт, і я вдячний за підтримку, перш за все, голові районної державної адміністрації Криницькій Оксані Юріївні, сільському голові, депутатам сільської ради за те, що зрозуміли, підтримали, і на сьогодні ми включились у розробку цього проєкту. Тут мріють реалізувати і другий етап проєкту, який передбачає виховання шляхетних юнаків. Ірина Гришко, Віка, новини.